Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Сьогодні в Україні відзначають День державного прапора. У Тернополі розпочнеться святкування з урочистої церемонії освячення та підняття державного прапора України на театральному майдані. Відбудеться покладання квітів до пам'ятників та пам'ятних знаків Тарасу Шевченку, Ярославу Стецьку, Ярославі Стецько, В'ячеславу Чорноволу, Степану Бандері, Героям Небесної Сотні та учасникам АТО. В Українському домі організують персональну виставку молодого художника із Тернополя Павла Шачка. Традиційно нагородять кращих людей міста. О 18-й годині в парку імені Тараса Шевченка біля пам'ятника Степану Бандері відбудеться святковий концерт. Про це повідомила керівник прес-служби Тернопільської обласної державної адміністрації Ірина Кошіль. І під час свят у домівках Тернополя буде гаряча вода, повідомляє прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. Сьогодні воду вімкнуть з 16 до 23 години, 24, 25, 26 і 28 серпня вода буде з 7 ранку до 12 і 16 години до 23. 27 серпня воду подаватимуть з 17 до 23 години. І сьогодні деякі будинки Тернополя залишаться без світла. Зокрема, електропостачання не буде з 9 до 13 години за адресами вулиця Наливайка, 1-18, Броварна, 37-49, непарні номери в приватному секторі. Про це повідомила інженер відділу зв'язків з громадськістю «Тернопільобленерго» Наталя Лисак. І на цю годину у мене все. Більше новин дивіться за півгодини у нашому наступному випуску.